Екс-радник Дональда Трампа Майкл Флінн даватиме свідчення у справі про втручання Росії у внутрішні справи США тільки в обмін на імунітет від кримінального переслідування. Таку умову Флінн поставив ФБР. Колишній радник повідомив, що готовий сприяти розслідування справи про зв'язки команди Трампа з російськими посадовцями. Нагадаю, в лютому Майкл Флінн пішов у відставку через скандал, пов'язаний з його контактами з російським послом Сергієм Кисляком під час президентської кампанії у США.